Олексію Трохимовичу 97. Більше 10 років він консультує науковців з історії Гуляйполя. Його рід Яланський був одним з перших, який переселився до Гуляйполя з-під Гадяча, що на Полтавщині. Це було на початку 19 століття, розповідає історик Сергій Звілінський. Коли ми починали власне займатися дослідженнями Гуляйполя, якраз збором усних історичних свідчень, то Трохимович був, мабуть, першим, до кого ми звернулися, бо він, по-перше, мешканець якраз серед місця, центральної частини міста Гуляйполя, і він 27-го року народження, так, і він дуже добре, пам'ятав часи ще довоєнні, тобто 30-ті роки, бо він виріс в центрі, він пам'ятав ще діючу там Гуляйпільську церкву, собор, діючу синагогу. Коли почалася Друга світова війна, Олексію Яланському було 12 років. Каже, пережив окупацію Гуляйполя у 41-43 роках. В основному займався, ховався по селах, щоб Германії не забрали. Боже мій, от брали в Германії. Піймали, повісили. Їх розговор дуже жорстокий. Після деокупації Гуляйполя Олексій Яланський працював на відновленні місцевої друкарні, яка була майже зруйнована німцями. Потім у 1945 році був призваний на військову службу, яку проходив на заході України протягом 6 років, доки не отримав поранення. Я не спів сісти в машину, як мої солдати. А він рушив, а там дерево. І він наїхав на дерево. І мене передавило, в мене оце ж поламало таз, і в мене це 5 ребер поламано. У мене не зломилася ця кісточка, обично вона ламається, а пробило таз. І оце виділи, і я став ходити. Після повернення з фронту Олексій Яланський працював педагогом у Гуляйпільській спецшколі-інтернаті. Також викладав у фотогуртку. В нього збереглись небагато, але частина з тих колекцій, цих фото, які вони фотографували на фотогуртківці. Тобто там і старі будинки Гуляйполя були, і взагалі панорами, і будинки в місті. Тобто такі цікаві, окрім того, що ще історії, ще і такі матеріали, які можна подивитися. Тобто, і ми його теж пересканували ще до повномасштабного вторгнення в Гуляйполі. Через 2 місяці після початку повномасштабної війни Олексій Яланський разом із сином Анатолієм евакуювалися до Запоріжжя, де мешкають і нині. Адже по рідному для них Гуляйполі окупанти гатять щодня. За словами Сергія Звілінського, Олексій Трохимович – єдиний з гуляйпільських старожилів, з яким консультується і досі. До війни ще були так люди, з якими ми теж 20-х років народження, 28-х, 29-го року народження були там і бабусі, з якими ми теж спілкувалися. Але зараз вони, на жаль, де завгодно, тобто і в тому числі і за кордоном, і в різних містах і областях України, то з ними дуже складно. А з Трохимовичем просто це такі факти, і ніхто про це вже не згадав, грубо кажучи, окрім нього. І відповідно, ці факти дуже важливі для дослідження історії міста, для істориків. Єлизавета Баздарєва, Владислав Киящук, Геннадій Корчененко. Суспільне новини з Запоріжжя.